Україна отримає літак ASC-890 і Росія полюватиме на нього з першого ж дня. Пише нам про це видання Forbes. Літаки ДРЛВ є дуже вразливими і свідченням цього є знищення подібних російських портів Україною А-50, нагадаю. Але цей літак, він крутіший, ніж А-50, як кажуть наші авіаційні експерти. Нагадаю, напередодні Швеція доволі таки несподівано, але так видається, як на заміну Гріпенам, які вона сказала, що поки не дасть, бо треба вести в експлуатацію F-16, але дала нам прекрасний чудо-літачок. Літак раннього повітряного попередження або військовою, такою складною, але вже зрозумілою нам із вами мовою, літак дальнього радіолокаційного виявлення ACS-890. Як зазначає видання Forbes, ці літаки мають систему передачі даних Link-16. Вона дозволяє їм безпечно обмінюватися даними з винищувачами F-16, які незабаром має отримати Україна. Але Forbes попереджає, нагадує, що літаки ДРЛВ дуже вразливі. Підтвердити це можуть і повітряно-космічні сили Російської Федерації, які вступили у війну проти України з 8 чи 9 чинними літаками А-50 і вже втратили 2 з них через удари України. Українці навіть влупили по заводу, на якому будують і ремонтують А-50. Літак ДРЛВ шведського виробництва може бути дещо вразливіший, ніж А-50. Ну, кажуть аналітики Forbes, є і інша оцінка. А-50 має 4 реактивні двигуни з максимальною швидкістю 560 миль на годину біля 900 кілометрів на годину і стелею в 39 тисяч футів, це біля 12 кілометрів до гори. Сааб-340 – це двомоторний турбогвинтовий літак, який літає зі швидкістю не більше 300 миль на годину біля 480 кілометрів на годину і підіймається на висоту не більше 7-6 кілометрів. Екіпажі А-50-х намагалися ухилитися від українських ракет екіпажем Сааб, стверджують аналітики Forbes, буде ще важче. Що ще гірше для українців, бо російські ВПС використовують найпотужнішу ракету класу повітря-повітря в 27-місячній війні Росії проти України Р-37М, дальність польоту якої сягає понад 300 кілометрів, йдеться в матеріалі, ось так застерігають. Велика дальність дії Р-37М у поєднанні з дуже високими характеристиками і великою робочою висотою МіГ-31БМ дозволяє йому значною мірою загрожувати українським літакам, зазначають в Королівському об'єднаному інституті оборонних досліджень. Сама лише присутність російських літаків, озброєних Р-37М, вже не раз змушувала українських пілотів-винищувачів відмовлятися від виконання завдань і пікірувати в укриття. Варто зазначити, що неповороткий Сааб-340 не такий вже й маневрений, літаки ДРЛВ не можуть сховатися швидко, вони по суті є радіолокаційними платформами. Коли радари вимкнені, вони не виконують свою роботу, але радар, який дає випромінювання, не просто виявляє цілі, його також можна, на жаль, виявити у відповідь. Можна з упевненістю сказати, що кожного разу, коли Сааб-340 підніматиметься в повітря, росіяни про це дізнаватимуться і полюватимуть. Недарма військово-повітряні сили Штатів відмовляються від традиційних літаків ДРЛВ і все більше перекладають місію раннього спостереження на супутники, акцентує видання. Навіть попри вразливість цих літаків, українські повітряні сили, очевидно, не відмовляться від ACS-890, але щоб не втратити літак, миттєво українцям потрібно буде знайти спосіб зменшити загрозу від російських ракет, з якою зіткнеться борт. Це може означати, що літатиме він не часто, а його радари будуть вимкнені до останньої можливої секунди. Це також може означати, що польоти будуть здійснюватися в найбезпечнішій частині повітряного простору на заході України вздовж кордону з Польщею. Може бути ось і так. Російські пропагандисти панікують, пишуть, нас роблять сліпими, в Росії ціла паніка. Вони розкрили, як вони думають, нову тактику ЗСУ. Напередодні стало відомо, нагадую також вони, що Україна отримала від Швеції унікальний літак радіолокаційної розвідки. Унікальний від цей літак тим, що в Збройних сил України такого ніколи не було. Ну, як казали аналітики Дефенс Експрес, 33 роки незалежності ми йшли до цієї історичної події. Все це відбувається на тлі чуток про швидку передачу українським військам винищувачем F-16, пише телеграм-канал «Кремлівська табакерка». І кажуть, країни НАТО їх безперечно передадуть, ну, звісно. Зараз головне питання – коли? Але мало хто звернув увагу, що всі ці новини відбуваються відразу після виведення з ладу кількох наших РЛС, а також після низки ударів по об'єктах ППО. Джерела кремлівської табакерки в Міноборони Білоусова РФ не приховують. Противник планомірно вибиває нашу ППО і робить нас сліпими на низці ділянок кордону. Також небезпечними Міноборони вважають удари по тилах, які гальмують їхні просування у бік Харкова. Ой, а далі ще й буде. Погані, насправді дуже погані новини для росіян. У ворога була перевага
увага за рахунок А-50-х і авіації. А тепер це змінить шведський літак Дерлеве. Директор New Geopolitics Research Network Михайло Самус розповів в ефірі Радіо НВ, що саме змінить літак радіолокаційної розвідки та управління від Швеції. Давайте ми його коротко почуємо. Це радіолокаційна розвідка дуже високого класу, яка не у всіх є. Я думаю, це дуже погана новина для росіян. Вони завжди тримали рівень своєї переваги над нами за рахунок того, що в них дійсно були літаки А-50. Можливості авіації, можливості ракетних сил. І потрошку ми наближаємося до того, щоб фактично вийти на паритет. Хоча б не ресурсно. Звісно, буде багато залежати від наших партнерів і друзів, чи зможемо ми це витримати саме в ресурсному плані, але факт є фактом. Це прорив з погляду забезпечення бойових спроможностей Збройних сил України на багатьох рівнях. І це суттєво підвищить ефективність і F-16 не просто як платформи, а як високоточного, високотехнологічного інструменту, який отримає одразу набагато більше інформації і по цілевказанням, і використання будь-якої зброї. Політичне питання щодо використання за територію України західної зброї буде тут лягати якраз в ту саму лузу. Сподіваюсь, що все-таки адміністрація Байдена пересилить себе і ухвалить правильне рішення, тому що інструменти в нас вже є, причому повністю, вже як комплекс. Тепер залишається політичне рішення, яке створить умови для вже застосування зброї по всіх можливих об'єктах військової інфраструктури Росії.